Своєї черги на перетин кордону із Польщею сьогодні чекають кілька сотень машин. Напередодні свята чимало людей їдуть до своїх родин за кордон. Дехто на закупи до Великоднього столу. Ігор їде за кордон в гості до родичів. Планує побути в Польщі кілька днів, але сподівається, на саму Пасху буде вже в Україні. Сьогодні тільки четвер, ще завтра день, субота. Вернемося, я святкую на Україні. У пункті пропуску Рава Руська вже готуються до значного збільшення охочих перетнути кордон до і після святкування. Прикордонники кажуть, на вихідні тут буде спокійно, але вже з понеділка чекають на навалу машин. Прогнозують, що їхня кількість зросте майже у 2,5 рази. Щоб максимально пришвидшити процес перетину кордону, збільшили кількість нарядів, які будуть оглядати машини та стежити за безпекою. Також ми уточнили порядок взаємодію з польськими прикордонниками, і польські прикордонники вказали на те, що дещо будуть більше брати та оформлювати транспортних засобів, ніж зазвичай, особливо в пікове навантаження. Додатково будемо виставляти прикордонні наряди контроль за режимом, які будуть слідкувати безпосередньо за нарядом, за порядком пункту пропуску. Побільше є охочих перевести контрабанду, кажуть зелені берети. До цього вони вже готові і ретельніше оглядатимуть транспортні засоби. Це дуже поличка тут знімається, там є багато місця, в принципі, от в воздуханах, в бампері, під цією штукою, допустимо, якщо це цигарки, підкрильники демонтуються, також над підкрильниками є простір. До огляду долучають і кінологів. Спеціально обучені собаки вже за допомогою свого носа виявляють заборонені товари. Наприклад, сьогодні Блек знайшов у машині 4 блоки контрабандних цигарок у дні ось цього автомобіля. Власник божиться, порушує вперше, бо хотів трохи підзаробити. Відповідальність громадянина 100% вартості товару, тобто сигарети 100% вартості товару. Після того ми складаємо протокол і направляється в суд. Щоб подорожуючі максимально швидко перетинали кордон, нещодавно на 2 пунктах пропуску Рава Руська та Краківець запровадили експеримент із роздільними смугами руху. Тобто авто із іноземною реєстрацією стоять в окремій черзі. А також на кордоні запровадили нову систему перевірки особистих даних громадян «Інспектор ПРО». Вона сканує дані біометричних паспортів та має прямий доступ до бази Інтерполу. Також перевагою є те, що перевірка даних про осіб по базі даних Інтерполу, а також осіб, які проходять по дорученнях правоохоронних органів, здійснюється набагато швидше та якісніше. Цю систему використовують у Європі. Її запровадження – це перший крок у зв'язку з можливістю надання безвізового режиму Україні. До цього нововведення, кажуть прикордонники, вони вже готові. В разі прогнозованого збільшення потоку пасажирів та транспортних засобів, звичайно, будуть вживатися заходи щодо стабілізації обстановки, збільшення кількості прикордонних нарядів. Нагадаю, 26 квітня за безвіз має проголосувати Комітет постійних представників, а згодом рішення має ухвалити Рада міністрів ЄС. І якщо пощастить, то на безвізовий режим українцям варто сподіватися орієнтовно з 11 червня. Давид Берішвілі, Іван Мазуренко, «Правда наживо», телеканал НТА.